Так виглядають львівські дороги під час відключень електроенергії, коли не працюють світлофори. Скоригувати там одна смуга, і там можна якось ще більш-менш пропустити, якось з водіями комунікувати. Дуже важко проїжджати там, де є по дві, по три смуги. Переважно все інтуїтивно, тому що там навіть правила дуже не діють, тому що просто бачиш, їдуть водії і вже якось поступово їдеш. Ну, насправді це дуже складно. Є якісь, можливо, якісь конфлікти, коли їдеш по головній дорозі, а виїжджають з другорядної і постійно йде трафік, пропускають, ну, там два рази посигналили і всі далі проїжджають. Я добираюся з Нового Львову, то можу сказати, що коли світлофори відключені, я швидше доїжджаю до роботи, ніж коли світлофори включені. Треба уважніше їздити. Треба бути уважним, бо можна біді наробити. Часто буває таке. Ну, от сьогодні зранку ж теж практично. Я їду зі сторони Галицького перехрестя. Теж не всіх перехрестях були віптелі світлофори. Якщо світлофори не працюють, водіям потрібно керуватись дорожніми знаками. На складних перехрестях можуть бути регулювальники. Тоді і водіям, і пішоходам треба слідувати їхнім вказівкам. Перш за все, це рука з жезлом піднята вгору. В даному випадку усі учасники дорожнього руху повинні зупинитися на перехресті і слідкувати за зміною сигналів, які подає регулювальник. Наступним жестом регулювальника в даному перехресті буде. Даним жестом дозволяється рух учасників дорожнього руху в бік витягнутих рук регулювальника. Також пішоходам дозволяється рух по заду регулювальника, тобто зі сторони спини і зі сторони обличчя. Не дозволяється рух транспортних засобів на лице і на спину регулювальника. Наступним жестом на даному перехресті буде рука витягнута в сторону. В випадку рух транспортних засобів забороняється в бік правої руки регулювальника, тобто так, а дозволяється в інших напрямках. Також пішоходам дозволено проходити лише позаду, тобто зі спини регулювальника. Якщо ви бачите, що на перехресті відсутній регулювальник, ви можете повідомити в територіальний підрозділ управління патрульної поліції, також залишити заявку в месенджерах патрульної поліції або на гарячій лінії 112. Загалом у львівській громаді є 170 світлофорів, 10 обладнані блоками без перебійного електроживлення. Це є ще 14 світлофорних об'єктів, по яких в нас є угоди з бізнесом, і бізнес у разі вимкнення оперативно включає відповідні генератори і допомагає нам заживити ці світлофорні об'єкти. Зараз, власне, відбувається процес погодження закупівлі, і ми ще плануємо до кінця літа, власне, встановити ще близько 20 блоків безперебійного живлення, ще на, власне, на 20 світлофорних об'єктів. А так, в умовах відключень світла виглядає робота підприємців. Шум генераторів чутно як у центрі, так і в спальних районах. Це, до прикладу, один із місцевих ринків. Після вимкнення електроенергії ми запускаємо генератори. У нас є два на території, але їх потужності вистачає тільки для загального освітлення. Для холодильних камер, які в нас знаходяться, ізоляторів, холодильних вітрин, морозилок, які є на ринку, нам цієї потужності не вистачає. Це просто нереально, бо тому що електромережі ведуть з двох підстанцій, які є на території ринку, і повністю їх замінити під генератори з великою потужністю – це нереально. Альтернатива є, щоб набирати менше продукції, щоб продукція була свіженька, так само і відповідно м'ясо, щоб воно до обіду все продавалося і не затримувалося ні на прилавках, ні в морозилках. У нас є приміщення, які підвальному приміщенню, які є холодильники, і ми там зберігаємо м'ясо. Якщо би було світло, можна і тиждень зберігати м'ясо. А так стараємося м'яса багато не набирати, бо виключають світло і так помірковано беремо там. Зараз так немає багато продукції, тому що продукція є на кожному кроці, літо, жара.
береться трошки, тільки так, щоб продати і все. За 15 років я знаю продавців, я знаю якість товару, воно все свіже, вони дають трошки більше ваги, так що мені більше тут подобається. Цього тижня в «Львівобленерго» опублікували оновлені графіки. Збільшилась кількість годин, коли, можливо, вимикатимуть електроенергію. Це пов'язано як результатами, наслідками цих обстрілів, які були вже цього року, то вже, здається, до десятка доходить, так? Пошкодження цього обладнання, плюс зараз накладається ремонтна кампанія, власне, літня, підготовки до зими, тому такі, на жаль, є досить тривалі відключення. Кожна вимкнута лампочка, кожен невімкнутий без потреби, особливо енергоємні прилади, кондиціонери, пралки, тобто треба свій побут трішечки перелаштувати, тому що ми живемо в тих умовах і виглядає на те, що будемо ще тривалий час в таких умовах жити, на жаль. Тому це дійсно допомагає. До прикладу, робота електрочайника дорівнює роботі 15 звичайних або 75 енергоощадних лампочок. А якщо всі у Львові зменшать споживання лише на 50 Вт, це замінити одну лампочку розжарювання на світлодіодну. Цієї заощадженої енергії вистачить для забезпечення районного центру. Своїми думками діліться у коментарях. Підписуйтесь на канал «Суспільне Львів» та на наші сторінки у соцмережах.